Бузько вилупився у гнізді на подвір'ї старости села Плебанівка Теребовлянської громади Володимира Козака. Коли птах вчився літати, поранив крило. Відтоді він осів на місці. Ночі він за альтанкою собі знайшов місце, підвищення таке. Ну і він так собі на підвищенні ночує. Ціле літо на дворі. Головне, що коли дощ падає, він може заховатися в альтанку, але він не ховається, він не знає такого, що там від дощу треба кудись ховатися. Вони ж на гнізді постійно і під дощем, і під вітром. Володимир розповідає, спочатку сподівався вилікувати лелеку. Я думав, можливо, що він ще почне літати, але дзвонив до лікарів, до ветеринарів, сказав, що він літати не буде. Ну, я вирішив його доглядати вже сам. Володимир годує бузька рибою та м'ясом. Каже, іноді птах полює на мишей. Володимир розповідає, лелеки збудували гніздо на їхньому подвір'ї у 2003 році. Відтоді вони прилітають щовесни. Якийсь один лелека прилетів, гілячку там кинув вже. Ну, ми тоді зрозуміли, тоді з сусідом, ще батько мій був тоді з сусідом, взяли також від велосипеда колесо. От, і там цвяхами прибили так, щоб легше затримувалися гілячки. І так вони і поселилися. Аби спостерігати за лелеками, Володимир облаштував мансардну кімнату. Цього року лелеки вже висиділи троє молоденьких леченят. От бачите, і не є. Самець полетів, напевно, по їжу, а самиця їх охороняє. Щоб ніхто з чужих не прилетів. Володимир каже, через два тижні молоді лелеки вчитимуться літати і вже в серпні відправлятимуться в теплі краї. А Бузько вчетверте зимуватиме у Плебанівці. Людмила Путькалець, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.